Звучала пропозиція, ну, практично така, хвилина. Так, на формі ідеї про те, що Ізраїль також міг би стати однією з країн-гарантів безпеки майбутньої України, про що йде мова. І Ізраїль, мені здається, ще офіційної позиції з цього приводу немає, наскільки я розумію. Треба розуміти нашу внутрішньополітичну ситуацію зараз. Уряду, ну, фактично немає. Зараз є тимчасовий уряд до виборів. Та й той уряд, який був, це таки було одіяло із клаптиків. Там були партії невеликі з дуже різними позиціями. Вони там ледве-ледве виживали, виживав той уряд. Зараз він розпався, в нас вибори. І до виборів і до формування нового уряду ніяких рішень серйозних прийнято не буде. А вибори у 1 листопада, ну потім там поки. Тобто до Нового року я не чекаю ніяких рішень. Великих змін або рішень, так.